Коли до мене звернулися представники стоп-корупції, щоб провести такий захід і презентувати, звичайно, я погодився на цю подію, тому що з першого дня, коли я в грудні 2020 року мене було обрано голова обласної ради, я презентував те, що я буду відкритий до громадськості. Іншим своїм напрямком – це боротьба з корупцією. Ми працювали в програмах по запобіганню корупції в різних напрямках, і є адміністративні відповідні структури, які несуть пряму посадову відповідальність і зобов'язані контролювати питання і запобігати корупційним діям з боку чиновників і в місцевому самоврядуванні, і в інших владних структурах. Але створення єдиної такої громадської організації, потужної, яка об'єднує громадських діячів, лідерів громади, це дуже важливо. Відкритість була.